Чи варто було вводити санкції проти народного депутата від партії «Опозиційна платформа за життя» Тараса Козака, а також закривати три українських телеканали «ZIK», «NewsOne» та «112 Україна»? Про це говорили в ефірі «Свободи слова» Савіка Шустера. Те, що ми сьогодні бачимо, це інформаційний тероризм, який втрутився на нашу територію, який не має нічого спільного з свободою слова. Є взагалі уголовне діло, на основі якого дійсно можна робити якісь виводи. Воно є чи ні? Карна справа знаходиться відповідно в Службі безпеки України. Я впевнений, що найближчим часом санкції будуть продовжуватись, вводитись проти певних категорій осіб і фізичних, і юридичних. Більш того, я можу з певністю сказати, що там буде ряд депутатів, які сьогодні засідають в Верховній Раді. Президент України прийняв державне рішення. Державне рішення ввести санкції проти кремлівських власників активів і проти... Це не засоби масової інформації, це засоби масового інфікування населення. Скажіть, 60 мільйонів американських доларів на цих трьох телеканалах. Перше, чи є публічна звітність? І друге, де вони взяли ці гроші? Я вам скажу, де вони ці гроші взяли. Ці гроші йдуть з Москви. Гроші йдуть з Кремля. Этих журналістів ми знаємо многих. Це люди, які просто професіонально роблять свою роботу. Те, що стосується 1500 людей, про які була зроблена заява, що вони втратили роботу, в 2020 році середня кількість працюючих – одна людина. Новий формат – одна людина. Аріанда – одна людина. Телекомпанія 112 – 33 людини. Партнер ТВ – одна людина. Лідер ТВ – одна людина. Бідні люди. От. Середня заробітна платня складає 5 тисяч гривень. Ті, хто держали ці канали, і ті, хто, к сожалению, на них працювали, і ті, хто їх зараз захищають, це поліцаї і колаборанти. Колаборантство заключається тільки в тому, что мы выступаем за диалог и примирение с Россией на наших украинских условиях. Давайте договариваться. Для этого у нас есть силовый вице-премьер, для этого у нас есть Министерство иностранных дел, для этого, в конце концов, есть президент, у нас есть Минские соглашения, из которых никто не выходил. И самое главное, война Российской Федерации не была объявлена ни господином Яценюком, ни господином Порошенко, ни господином Зеленским. Мы война продолжаем. Война была объявлена, когда они перешли границу и вошли в наши территории. Ну так почему же не была объявлена война? А на границе... Потому что погибли люди, вот поэтому война. Что ж вы там не воюете? Что ж вы с телеканалами воюете? Вы не за диалог, вы за поражение, вы за сдачу. Идите рабами, мы не пойдем с вами. Господин Аваков, что с Крымом вопрос? Почему там нет линии фронта? Крым оккупирован вашими друзьями из Российской Федерации. Я нещодавно мав можливість подивитися ЗИК. Просто мені сказали, що буде обговорюватись питання повернення полонених. Я заявляю офіційно, на присязі можу сказати. Ціла година йшла брехня на каналі. Звинувачення України, звинувачення мене особисто, хоч до мене ніхто не звертався і до нашої делегації. Ніхто. Брехали для чого? Для того, щоб зробити один висновок. Україна не хоче приймати громадян з ОРДЛО. Ось що робиться. Я хочу зробити заяву. Хоча я запеклий політичний опонент Зеленського, але цю рішення РНБО я повністю і твердо підтримую. Ми можемо бути політичними опонентами, але перед загрозою зовнішнього вторгнення у нас є один ворог. Це Путін, це Медведчук, яке на моє переконання є російським агентом впливу в Україні. Слово взяв министр внутренних справ Арсен Аваков. И что происходило за последние дни? У нас четверо погибших. Погибших от снайперов, которые работали специально. И не рассказывайте мне, что это случайные выстрелы там или что-то такое. Снайперские пары не работают случайно. Они работают по заданию командования. Они имеют совершенно конкретную цель. И это меня не устраивает. И именно это и есть война. И пусть тот, кто говорит, что у нас здесь ущемляется свобода слова, когда закрываются пропагандистские каналы. Я хочу каждому из вас напомнить, что свобода слова – это не свобода пропаганды страны-агрессора. Это яд информационный, который попадает каждому из нас в голову. Поэтому для меня такое решение РНБО – это было то, к чему я всегда был готов и за что всегда выступал. Юрий Бойко повернулся до закрытых телеканалов. Кто нас рассудит? Половина населения считает, что правильно закрыли, половина говорит, что это неправильно. Вот это вопрос, который раскалывает, продолжает общество.
политическом плане этот вопрос раскалывает страну. Юрий Анатольевич, вы бы не хотели иметь отношение к поставкам топлива для боевиков? Я не имел к этому отношения. А у нас есть основания полагать, что ряд фигурантов имели. Андрій Білецький звернувся до Олега Волошина. Те, що ви, пан Волошин, кажете про те, що немає політика, який скаже, що в Україні, що Крим – це Росія, ви, можливо, там покидьок, але ж не ідіот. Ви чудово знаєте, що ви сядете. Елементарно сядете за посягання на територіальну цілісність України. Але ви особисто казали, що українська армія воює з власним населенням. Що там немає російської армії, що немає жодного доказу, що там є російська армія. Покажіть, де я таке говорив. Послухайте, я покажу це безумовно. От спробую отак, як ви зараз сказали. В перерві знайти і спробую показати. Я особисто це чув від вас. Я вам можу сказати, це підлість елементарна. Дорослі дядьки, які там 5 років на фронті, лихі хлопці, які там їдять з ножа. Вони, коли про ваші канали говорять, вони зі сльозами говорять, без жартів абсолютно, дотиснути вас до кінця – це зараз ключове завдання української влади. І коли я приїжджаю так само, як ви, на лінію розмежування, а у вас немає монополію, я їжджу туди також часто і спілкуюся з людьми, і коли вони мені кажуть теж правду, це інша правда. Вам кажуть одну правду, мені іншу, хто нас розсудить? Та Олега Волошина цікавило питання Криму. Почему в Крыму не было сопротивления в конце февраля 2014 года? Вот Арсений Яценюк вам может ответить. И тогда, когда выдавалися наказы стрелять, тогдашний выполняющий обов'язки президента Украины выдавал наказы стрелять в Крыму. Більшість зрадила, тому що армії не було. Я пригадую таємну довідку, яка вже сьогодні не таємна, яка була у мене на столі як у прем'єр-міністра буквально перші дні перебування у 2014 році в кабінеті прем'єра. На всю Україну, відповідно до даних міністра оборони, аж 3000 боєздатних сил. Ви уявляєте, на всю державу, а тільки в Криму у росіян стояло 20 з гаком тисяч. Російська агентура в армії, російська агентура в СБУ, російська агентура в органах державної влади, паралізована держава. Ви чудово знаєте, що мир залежить тільки від однієї людини. Її прізвище Володимир Путін. А мета в цієї людини – не мир в Україні. Мета в цієї людини – війна в Україні. Мета в цієї людини – захоплення України. Мета в цієї людини – відновити Радянський Союз, де Володимир Путін буде новим імператором цієї пострадянської імперії, а Віктор Медведчук, він просто мріє бути генерал-губернатором. Мета Володимира Путіна – розколоти західний світ. Потім до мікрофону вийшла телеведуча одного із закритих телеканалів. Мені за 5 років роботи на Незван ніхто ніколи не говорив, о чому я повинна говорити, о чому не повинна. Мене ніхто не інструктував на предмет, що правильно, а що ні. Ніколи, я підчеркиваю, ніколи в нашому ефірі не звучало російської пропаганди. І те, що господин Данилов в першій частині вашої програми не зміг аргументировать, так почему же мы пропагандисты, это тому подтверждение. Если наш собственник террорист, или если я террористка, пожалуйста, докажите это в суде. И, конечно, мы подчинимся закону. И все мои коллеги. Ви кажете, що не було доведено те, що ви займаєтеся продукуванням фейків, маніпуляціями і так далі, так? Ви це стверджуєте. Але Нацрада 40 разів виносила групі каналів Медведчука попередження різні, штрафи, санкції з приводу продукування фейків. Тому що у вас фейки звучать щодня. Вас закрили, тому що ви працювали на пособника терористів. За російські гроші купувалися телеканали в нашій країні. Через них велась пропаганда. А доказательства того, що ви сказали, Антон, у нас будуть? Ну, доказательства, це ж саме головне. Я просто не можу услышати. Діана, я почну з того, що на ваших телеканалах получали зарплату в конвертах. Я очень сожалею, что раньше налоговые органы не проверяли в достаточной степени, пользуясь прикрытием предыдущего президента Украины, в сговоре с вашим фактическим руководством и прикрывали ваши телеканалы. Еще раз, это очень важно, за то, что якобы на нашем канале Диана, сколько вы получали заработную плату официально? Прекрасно знаете, что нет, вы скажите, какая у вас лично, как у телеведущей телеканала,
А почему так? Потому что вам стыдно будет сказать, что ваша заработная плата была одна, а в конверте совсем другая. У меня неплохая заработная плата. Так назовите, о чем вы стесняетесь. Моя заработная плата за министра МВД составляет около 60 тысяч гривен. Почему вы стесняетесь назвать? Своих коллег, потому что в журналистском Да не надо представлять ваших коллег. Скажите честно, да, я получала зарплату в конверте, черными деньгами, которые и финансировались из Российской Федерации. Все, так и скажите. Нестор Шуфрич звернувся до президента. Владимир Александрович, у нас есть своя история отношений. И вы знаете, я не могу еще на вас злиться, но мне сегодня обидно и, скажу честно, стыдно за то, что вы подписали этот указ. Во-первых, вас подставили. В этом коллективе 17 человек, есть пару человек высокопрофессиональных. А человек 14 – это шаромыжники, которые туда случайно попали. Вместо того, чтобы сделать свою работу, как они предполагают, найти виновного, как они обвиняют, в содействовании терроризму, использовать возможности, предусмотренные Уголовным кодексом, решением суда арестовать эти активы, виновного привлечь к ответственности, вручить ему подозрение, доказать, что он действительно террорист, и это определил бы судья. Как превентивный метод он арестовал бы это имущество. Но самое главное, журналистов не лишил бы работы, а вы не несли бы ни политическую, ни в случае отмены вашего указа уголовную ответственность. Ведь нам еще как-то надо будет вас амнистировать, чтобы вытащить из этой беды, из этой ситуации. И вот Нестор Иванович, голова комитета зі свободи слова, а канали висвітлюют деятельность его партии. Тому у вас априори конфликт интересов в этой ситуации. Рішення Ради нацбезпеки і оборони направлено не на те, щоб обмежити діяльність засобів масової інформації. Воно направлено на те, щоб обмежити діяльність Віктора Медведчука, проросійської партії ОПЗЖ і проросійських усіх інших прибічників Путіна в Україні. Лишають. Дмитрий, позвольте к вам обратиться. Ви мені дали слово, але я все-таки спрошу. Если вы помните, в прошлый раз мы встречались с вами в этом на этом телеканале, на этой площадке, в тот момент, когда вас начали травить за интервью с Гиркиным. Вы помните это? Долбодятлы, да. Да, конечно. Если бы Гиркина показали по одному из этих каналов, которые бы закрыли, их бы не то что распяли, у них бы не было возможности даже оправдаться. Ну за Киву-то вас не распяли, вы щодня показываете Киву, и вы сказали, Гиркина Киву. Головна беда. Я не закончила. Я хочу закончить. Гомосексуалисты и Сорос. После того, щодня. Це факт, чи когда мы пришли сюда. Гиркин, Татьяна. Савик, пожалуйста. Сохраняйте хоть какой-то баланс. Я понимаю ваш вопрос. Подождите, а баланс? Нет, вопрос у меня в другом заключается. Вы даете представителя ЛГБТ-сообщества. Подождите, друзья мои. Вы даете или нет? Проблема нас, журналистов, это то, что мы не умеем дискуссию провести. Я не хочу просто это в бабику превращать. Я прошу прощения, у меня вопрос Гиркину. Можно? Он важный. Он имеет принципиальное значение. Расизм, там, я не знаю, все, что можно, все есть в эфире сайта «Страна» и каналов «Ньюзван» 113 язык. Нам потрібно заглибитись. А як же ці канали потрапили під вплив цієї партії, яка співпрацює з агресором? Потрапили під вплив групи Козака Медведчука. І тоді ми приходимо до парадоксального рішення інформації, що вони потрапили під цей вплив під час президентства Петра Порошенка за прямої участі, бо він контролював абсолютно Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, включно з головою. І нападали, наприклад, на телеканал Савіка Шустера 3STV. І треба сказати, що Порошенко і Медведчук – це одна банда. Ось що головне. Реабілітація політична Медведчука відбулася завдяки Петрові Порошенка через Мінські угоди, а після того фінансова інформаційна підтримка ОПЗЖ через купівлю каналів «Казаком» з групи «Казака Медведчука».